Це стало найбільшим таким відкриттям із цієї статті розслідування New York Times, яка дійсно наробила чималого галасу в українському сегменті Фейсбуку. Ну, найбільше мене здивував це пісимізм стосовно передбачених жертв, які висловив New York Times. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що вже офіційно тільки за інформацією Генерального штабу України число вбитих орків наближається до 100 тисяч. А за іншою інформацією, мінімум 130-140 тисяч вбитих. А це значить, що ще плюс 200 тисяч, як мінімум, поранених. Тому вже на сьогоднішній день давно є загальна сума в 300 тисяч вбитих і поранених. Якщо в статті коректно все написано і перекладено, що мова йшла про 300 тисяч вбитими і пораненими, то вони вже є. А якщо буде намічатися оцей повномасштабний новий наступ, реванш в січні-лютому-березні, про який заявив головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний, що очікується новий наступ в кінці січня-лютого-березні, ну то жертви тоді будуть ще як мінімум 100 тисяч загально вбитими протягом до весни, до літа 23-го року, ще додатково. Тоді тільки вбитими буде 200, а з пораненими буде ще плюс 400. Тобто вийдемо вже на загальну суму в 600 тисяч. І я думаю, що для Путіна немає жодних обмежень в цій війні, яку він розпочав. Це його війна, і це його війна за його збереження, його життя і його царствування на тому троні, який він будував 22 роки. В нього немає, умовно кажучи, в його системі координат немає іншого виходу, йому нема куди діватися. Він йде ва-банк до кінця, тому що здатися, чи програти, чи капітулювати, чи відступити – це все синоніми його катастрофічної поразки і втрати ним перебування при владі. В нього якби без варіантів, він так вважає, і кремлівські всі там бачать так. Ну і це по пітерській шоблі поняттях це так не пасує їм. Вони не можуть відступити. Як кажуть, їхні пацани не зрозуміють, як це відступити Україні, яку вони хотіли взяти за 72 години. Тому, безумовно, він буде вести далі цю війну. Ми повинні розуміти, що ця стаття і це передбачення, і заява Залужного – це все в комплексі, це все одне сумарне, що воно не може бути ніяк інакше. Тому що є розвідувальна інформація. Залужний це сказав не просто так. Він це заявив після того, як йому, видно, американці, британці доповіли, що готується новий реванш на початку 23-го року, тому готуйтеся, збирайте силу. Тому американці і передбачали 37,7 додаткових мільярда доларів в Україні на 23-й рік, які мають проголосувати зараз до кінця грудня місяця. І саме тому американці і наважилися надати Україні системи зенітно-ракетного комплексу. Ну, в всякому випадку обговорюється про можливість надання вже в практичному ніби сегменті площині Петріот системи, танки, там літаки, авіацію і все подібне. І тому воно все сходиться. Путіна не зупинять, чисельні жертви його найменше цікавить. Його найбільше цікавить, повірте, щоб наші телеглядачі ваші зрозуміли, його цікавить на сьогоднішній день тільки одне. Де знайти додаткову біомасу? Це перше питання боєздатно. Друге, де знайти для них відповідний ресурс? Боєснарядів 122 калібру, 152 калібру. Це стандарт Радянського Союзу калібрів, я називаю, а не натівські. Де знайти боєприпаси, автомобілі, танки? Бо, бачите, вже Т-62 йдуть в наступ. Якщо ми ще могли зрозуміти, чому Т-62 стоять на лінії оборони, закопуються просто в землю, башні тільки стирчить з горизонту, і таким чином це є постійно стабільний засіб ураження противника, то тепер вони вже Т-62 пускають в бій, в атаку на Бахмуті, на інших напрямках. Це значить що? По-перше, що в них не залишилось навіть відносно сучасної бронетехніки. Нема вже Т-72, навіть Т-80 немає, Т-90 нема. Вже нема що посилати. Залишились ті мізери, залишки, які вони навіть бояться посилати щоденно на обій, а тримають десь в себе в резерві, оті десятки, можливо, сотня одиниць, що в них там сумарно залишилося, і все.
у них катастрофа в цьому плані повна. Ну, але разом з тим вони готуються наступати ще раз на Київ. На чому вони будуть наступати, якщо не танки? Так от в цьому ж і питання. Оцей, як би навіть сказати, от його намагання взяти реванш шляхом наступу на Київ, але він сподівається тільки одним – біомасу 100-200 тисяч кинути на Київ, що українці ніби просто не зможуть фізично таку масу знищити, що вона швидше проскочить ці 100 кілометрів білоруського кордону до Києва, ніж українці встигнуть їх знищити, бо вже не будуть ці 62 кілометри бронетехніки черга в лісі стояти таку колону цілий місяць, яку Україна знищувала, і частину дала відступити, а що піхота пішки прийде швидше за 3 дня цю відстань, яку не може пронути. Ну це утопія, безумовно це утопія, це ілюзії. Це, як кажуть, хотєлки Путіна, це його вже агонія, він сподівається, що він такими, ну як Гітлер в 44-45, пам'ятаєте, Гітлер-Юген, 14-річний хлопчик кидав в бій, 70-річних дідів кидав в бій. Ну от зараз то саме дійшов Путін, взяв то саме на озброєння, що вермахт, і Гітлер в 44-45 використовував по захисту Берліну і підступів до Берліну. Тому ми повинні дивитись до цього, правильно сказав генерал Ходжерс, що він має сумнів в здатності, по-перше, росіян станом на січень-лютий зібрати боєздатне військове угрупування в чисельності 300 тисяч, тому що нема чим одіти, нема чим взути, а західна американська, британська розвідка мають ліпшу інформацію і цифри статистику, ніж навіть кремлівські її мають. І вони розуміють, що, по-перше, їм немає навіть що одіти. Я розумію, що там Іран шиє, китайці шиють, в'єтнамці шиють, там корейці шиють. Всі, хто може йому шиють ту форму зимову, щоб він мав що вдіти. Бронетехніки нема, автомобільної техніки нема. Ну, телеглядачі наші знають, станом на сьогоднішній день, вже буквально з дня на день, буде 3 тисячі знищених російських танків. 6 тисяч одиниць бронеавтомобілів. Це БМП, БТР, різні бронеавтомобілі, які тільки можуть бути загально 6 тисяч. 4600 автомобільних, автотранспортних засобів по перевезенню особового складу. От сьогодні Білорусь йому дало 50 уралів зі складів познімало. Тобто вже залишки, як кажуть москалі, шкребуть по сусікам, збирають по сусікам оці по 50 уралів, по 20, по 30, де тільки можуть, шкільними автобусами підвозять, як ми підвозили в свій час, в 2014 році, своїх героїв на сході, бо не було у нас бронетехніки і так далі, не було чим возити, акумулятори і тому подібне. То в такій самій ситуації сьогодні перебуває російська армія. Вона не має наступального потенціалу, вона не має можливості. Інше питання, чи він може кинути ці 230 тисяч на убой, як кажуть. Так може, тут навіть сумнів нема. Ну, чи доб'ється він цим результат, чи це дасть ефект, чи дасть очікуваний ефект, чи дасть очікуваний результат? Безумовно, ні, не дасть. Ну, чи нам це дорого обійдеться? Безумовно, нам це дорого обійдеться, бо навіть знищити 100 тисяч орків при співвідношенні 1 до 10, це все рівно біля 10 тисяч українських героїв потенційно можуть загинути, гіпотетично. Тобто нас це теж не радує. Нам від цього не важко, що ми знищимо 100 тисяч. Ці 100 тисяч не знищиться просто так, 100 тисяч проти нуля, це 100 тисяч проти 10 тисяч. Ну, як мінімум, десь таке співвідношення буде. Тому воно для нас теж трагічне. І воно нас не може тішити. Звичайно, пані Юрію, погоджуємося з цим. І, звісно, що ж і військові, безпосередньо командири підрозділів, які також з нами виходять на зв'язок в етери, вони зазначають про те, що не можна недооцінювати ворога, адже навіть мобілізований чмобік, який раніше до того не тримав автомат, все ж таки може випадково та й влучно вистрілити. Якщо їх багато, то, відповідно, і щільність вогня більша, і, відповідно, і в нас страти можуть бути більшими. І в зв'язку з цим, на вашу думку, пане Юрію, от ми ж не можемо кидати так само кількість на кількість відповідати, так? Адже в будь-якому разі в Росії і людських, і технічних ресурсів більше, хоч і якість їхня мала. Тому ми і перемогли, першу хвилю подолали, тому що наші війська застосовували різні хитрі прийоми, тактики. І всі відзначають експерти міжнародні, що наші війська дуже інтелектуальні. А на вашу думку, чи врахував ці помилки ворог? І чи є в них свої інтелектуали, які придумали якісь хитрі ходи, чи могли
можна придумати для того, щоб виправити ці помилки і по-іншому повестися, якщо це ж все ж таки друга спроба наступу на Київ буде? 100%, ви абсолютно праві. Ворог вчиться воювати на своєму сумному прикладі, на українському досвіду знищення орків, і орки роблять цього. Вони міняють тактику, вони міняють стратегію, вони вже зараз під Бахмутом міняють тактику. Вони вже не кидають танки, вони не кидають бронетехніку, вони взагалі, по суті, майже не використовують авіації. Тому що ми її все спалюємо. Пам'ятаєте, ми кожного дня знищували по 20, по 30 одиниць танків. Тепер цього нема, тепер статистика в день, 2-3 танки. Чому не? Тому що ми не можемо їх вражати, а тому що нема кого вражати. Вони просто не йдуть на танках в атаку, вони просто не використовують бронетехніку, вони кидають живу силу. Вони вже кидають живу силу не по 100 чоловік, не по 30 чоловік, а по 3, по 5 людей, але по 10, 20, 30 хвиль з різних напрямків, з усіх услуг, по всьому фронту, ну, не кидають зразу сотнями. Тому що ми їх розбили сотнями безконтактного бою, артилерії і так далі, вони зробили з цього вже висновки. Сподіваюся, вони тепер чому по 2-3 орки стріляти з артилерії не будемо, бо це нам на рахунок, умовно кажучи, не вийде. Тому що не такі у нас безмежні запаси артилерійської снаряди, щоб просто 2-3 орків на 100 гектарів землі лопати 155-м калібром. І тому вони міняють тактику. Так само вони в новому наступі в 23-му році будуть безумовно з Білорусі заходити, використовуючи зовсім іншу тактику. Хоча в силу того, що у них вже немає 60 кілометрів сильної автозабитої бронетехніки, у них немає транспортних засобів. Вони повинні міняти техніку під піший наступ, під піхоту, тому що бронетехніки вони вже немає. Авіації прикриття не існує. Ну, хоч не хоч, можливо, це у них в намірах партизанщина. Може вони будуть заходити не колонами, а шеренгами вузькими і на широкому фронті по лісах, а не по дорогах будуть просуватися. Ми не знаємо, але там болота, зима, лютий, березень. Ну це абсурд, це партизанщина. Наші їх так само будуть знищувати, як і в 22-му. Це нічого не поміняє. Але в результаті можу сказати тільки одне. Вони скористаються своєю нагодою, і це невідворотні. Генерал Залужний заявив, що наступ в 23-му на півночі на Київ – це не гіпотеза, це не вірогідність, а це неминучість. Тобто він точно знає, що рішення вже прийнято, і до чого вже ворог готується. Тобто ми не повинні до цього ставити скептично, шапкозакидательські, як кажуть, що ми їх рознесемо в пух і прах одним махом. Ні, до цього треба дуже серйозно готуватись. Треба територіальній обороні знову видавати сотні тисяч одиниць вогнепальної зброї. Треба знову укріплювати рубежі. Треба, ну, вибачте, копати окопи, траншеї, ставити мінувати поля, будувати доти, дзоти, як завгодно. Треба знову готуватися. Бо якщо попере 100-200 тисяч, ну це не жарти. Навіть без бронетехніки, це не жарти, це небезпечно. І виловлювати їх в київських, житомирських, чернігівських лісах це буде дуже складно. Не виключено, що вони знову попруть на Харків. Це не значить, що вони дійдуть, це не значить, що вони досягнуть результату. Но то, що вони нам так само крові поп'ють і нам це дорого обійдеться, це ми не повинні це опускати, ми повинні це враховувати. І Залужний правильно сказав, що це не буде проста битва. Ворог теж навчився за цей рік. Пане Юрію, ще хочемо обговорити з вами іншу теж статтю, яку часто обговорюють останніми днями в інтернеті, і особливо на Росії. Це стаття колишнього держсекретаря Сполучених Штатів Генрі Кіссінджера, який заявив, зокрема, про те, що Україна має якось там мати справу з НАТО, з одного боку, та, але з іншого боку, він виступив проти розвалу Росії, не можна нібито допускати її розвалу, і треба якось будувати систему безпеки вже після воєнну, але разом з тим враховувати Росію. Що ви можете сказати стосовно цього? Я вас розумію. Нам в Україні, грубо кажучи, не зрозуміти занепокоєння американського політикуму. Розумієте, ми по-різному дивимося. Ми з двох веж
для них дивимося на одну і ту саму проблему. Ми маємо бачення Росії як наш особистий ворог, який прийшов на нашу землю і хоче забрати у нас нашу територію, і ми з ним боремося, і ми втрачаємо людей. Ми вже більше сотні з цивільними тисяч людей поклало на фронті і в тилу, мається на увазі в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні і так далі. І ми сприймаємо дуже болісно будь-які такі такого роду заяви. Кісінджер же і російські американські політики дивляться на російські питання зовсім іншому контексті. Вони дивляться, що Росія це якщо не перша, то друга точно по ядерному потенціалу їхній прямий ворог, концепція якого є знищення Сполучених Штатів Америки. І вони не можуть спокійно дивитися на те, в чиїх руках перебуває ці засоби ядерного ураження, тріада, підводна, сухопутна і авіаційна тріада ядерної зброї Російської Федерації. І вони хочуть бачити безпеку, гарантії невикористання цієї ядерної зброї на наступні десятиліття. Вони хочуть для себе, з Вашингтонського капітолію, вони хочуть мати чіткі, прозорі, ясні правила гри. Вони хочуть мати такі гарантії безпеки від Кремля, від Росії, що ядерна зброя буде далі на замку, як ці всі 70 років було до сьогоднішнього дня. Хто би не помінявся в Кремлі, що би не відбулося в Росії, що загрози ядерного ураження зі сторони Росії по відношенню до США не буде. От їх це хвилює. Ми ці фактори взагалі не враховуємо. Ми в українському політику на це не звертаємо увагу. Ми дивимося на російську проблему з інакшого ракурсу. А вони дивляться з чого ракурсу. Американці за це переживають. Тому, безумовно, Кісінджер, по-своєму, для американського політику говорить те, що їх турбує, в тому числі. І їх в цьому аспекті ми повинні розуміти так само, як американці розуміють нас в нашому аспекті. Тому тут ми не можемо з американцями вирішувати, як їм вести свій діалог з Росією в контексті ядерно-хімічно-бактеріологічної зброї, яку вони сказали, що вони ніби знищили. Ну, американська розвідка достеменно знає, що Росія володіє і хімічною, і бактеріологічною ще зброєю, крім ядерної. І тому вони мусять враховувати всі ці фактори сумарно, ще й плюс Китай, тому що Росія, об'єднавшись з Китаєм, несе величезну в квадраті загрозу інтересам Сполучених Штатів і демократичного світового співтовариства. Тайвань на порядку денному стоїть небезпека по відношенню до нього. Тому США ведуть себе, і Кісінджер це говорив, зовсім не в контексті українсько-російської війни. Він говорив суто американського капітолію, дивлячись на цю проблему, яка його хвилює. Тому я би так сказав нашим телеглядачам і слухачам, що нам важко їх зрозуміти, але в них інше бачення на цю проблему, на цю війну і на цю ситуацію. І вони на неї відповідно реагують. Один аспект – це українсько-російське питання, а другий аспект – це американо-російське питання. А ще третє питання – Китай мають на увазі в цьому всьому ракурсі, розумієте? Тому тут, це шахмати, тут 32 фігури одночасно на полі. От американський політикум думає одночасно за 32 фігури. А ми бачимо у своїх шахматах, що нам, що тільки ми, умовно кажучи, білі, і вони чорні. Все. Ми, крім себе, нічого не бачимо. І думаємо, що весь світ має дивитися тільки на нас. А воно трошки не так, воно багатогранніше. Американці нам гарантують, як можуть, щоб Росія проти нас не застосувала ядерну зброю, не застосувала тактичну ядерну зброю малої потужності. І ми повинні тут тільки доручитися, довіритися американському політику, бо у нас іншого варіанту нема. Бо Америка сьогодні, завдяки своїм особистим контактам Байдена з Сі, китайським лідером, і з прем'єром Моді в Індії, зупинили Путіна в його ілюзіях використати тактичну ядерну зброю. Тому що Путін побачив, що США, Китай і Індія однозначно і категорично сказали йому ні на будь-який розгляд можливості застосування ядерної тактичної зброї проти України.
Ми ж це чомусь не хочемо враховувати, а це величезна заслуга США, Китаю і Індії, що вони зупинили в цьому плані стану хоча б навіть на сьогоднішній день Росію. А ми не знаємо, що проти нас застосує Росія, Путін, у випадку, якщо ми перейдемо Кримський перешив, якщо наші Збройні Сили України вступлять на територію Криму. Вони вже зараз верещать, що це буде для них стратегічна небезпека, і вони в цьому вже випадку, у випадку Криму, гарантовано застосують тактично ядерну зброю. Пане і як Юрію, нам бути в цій ситуації? Можна так, з одної сторони, погодитися з вашими аргументами, але з іншої сторони, ми, мабуть, дійсно не можемо зрозуміти логіку американців, тому що Радянський Союз вже ж розпався і нічого страшного не сталося після того. Так само та ж Північна Корея, яка має ядерну зброю, жодного разу її не застосовувала. Чому вони так бояться, що якщо Росія розпадеться на окремі суб'єкти, то щось обов'язково станеться з ядерною зброєю? Тим більше, що Будапештський меморандум показав, що гарантій відносно України. А я вам скажу, що ви туди, на жаль, не гнівайтесь, ви тут чуть-чуть помиляєтесь. Справа в тому, що коли розпадався Радянський Союз, то тоді ядерна зброя попадала до незалежних республік, і там політики тоді, Кравчук, Шушкевич, було, вибачте, в Білорусі, було в Казахстані, Назарбаєв, були набагато адекватніші, ніж ті сьогодні, хто є в суто російському політику. Раніше розпадався Радянський Союз по республіках, а сьогодні сама Росія розпадається по своїх автономіях, по своїх маленьких суб'єктах федерації. І в чиїх руках обернеться? Ми ж не можемо рівняти сьогоднішнього Кадирова з 91-м роком Кравчуком. Або сьогоднішнього повара Пригожина кремлівського, який очолює Вагнер, з Шушкевичем чи Назарбаєвом. Це різна еліта, різні політики, різна вага, різна... Можна порівнювати їх, вони за це бояться. А це перший фактор, це розпад самої Російської Федерації. А другий, небезпека розповсюдження ядерної зброї в Іран і КНДР в першу чергу. Які гарантії, що Рамзан Кадиров, мусульманин, не віддасть частину, чи не продасть, точніше, частину ядерного арсеналу іранським аятолам? Нема таких гарантій. А де гарантії, що Пригожин не продасть за мільярди лідеру КНДР Дину? Хто може дати такі гарантії? Та ніхто не може дати. Тому тут є небезпека, це зовсім інша якісно геополітична ситуація, яка взагалі не можна порівнювати з 91-м роком. З 91-го року діяли ще якісь стримуючі фактори, вибачте, ще всі дотримувалися статуту ООН, дотримувалися загальної хартії Хельсінського заключного мирного договору 75-го року прав людини, а сьогодні нікого нічого не стримує. Сьогодні Путін, Кремль розтоптав все міжнародне право, всю договорну базу, всі зобов'язання, його нічого не стримує. Він нікому нічого не винен, як він вважає. Тому є дуже велика небезпека, і тому американський політикум так і занепокоєний ядерним потенціалом Росії. Ви ж бачите, що робиться в Ірані, що робиться в КНДР. Як це можна опускати? Вже сьогодні Росія реально торгує на наших очах з Іраном ракетними технологіями, БПЛА, поставляє їм літаки в обмін на ракети, поставляє їм вертольоти, гвинтокрилі в обмін на БПЛА і ракети. Тобто, вже процес почався. Там лише нам чомусь досі ніхто не надає ракети і літаки. Дякуємо, пане Юрію, мусимо завершити. Слава Богу, це превентивні засоби США і світу діють. Дякую вам, дуже дякую, до побачення, всього найкраще. Все добре, Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.